Хмари попелу і півтисячі скасованих рейсів. Вулкан Агунг на острові Балі досі в активній фазі. Стовбур густого диму із жерла підіймається на кілометр угору. Синоптики кажуть, будь-якої миті кратер може вивергнути лаву. Околиці біля вулкана спорожніли, майже 100 тисяч мешканців покинули свої домівки. Міжнародний балійський аеропорт не працює вже третю добу. 60 тисяч туристів застрягли на острові. Коли литовище відновить роботу, невідомо. Востаннє Агунг вивергався 63-го. Тоді загинуло щонайменше півтори тисячі людей.